Ми звертаємося до народу Тернопільщини, до громади Тернопільщини. А ми збір підписів організуємо і в обласному центрі, і по районах, і навіть по селах. Я прошу всіх громадян активно підключитися до цієї акції з тим, щоб зібрати якнайбільшу кількість підписів. І центральна влада побачила, що дійсно народ прагне наведення цього порядку.